Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». За добу у Росії померли два генерали. У тюрмі пішов із життя генерал Федеральної служби охорони Російської Федерації Геннадій Лопирьов. У 2017-му Лопирьова визнали винним в отриманні хабарів на суму близько 7 мільйонів рублів, а також у незаконному обігу зброї та засудили до 10 років за ґратами. Крім того, свого часу він був куратором палацу Путіна в Геленджику. Причина смерті невідома. У колонії під Рязанню генерал відбував покарання за звинуваченням в отриманні хабарів. Нагадаю, напередодні увечері повідомили, що помер колишній заступник Шойгу, який командував окупантами в Україні. Йдеться про генерала-полковника Геннадія Жидко. За даними російських ЗМІ, останній помер внаслідок тривалої хвороби. Ну, тобто, втрачає свій генералітет Росія не тільки на передовій, а ще і от за інших об'єктивних чи суб'єктивних обставин. Що ви скажете про це? Це якось ослаблює Росію? Що тут за своєрідні тренди? Чи це просто природний процес, який ми тільки констатуємо? Я думаю, коли почалась військова агресія Російської Федерації проти України, я десь там на четвертий або на п'ятий день мене спитали в інтерв'ю, що чекає Росію. Я сказав, що в Росії буде 37-й рік. Чому я сказав 37-й рік? Коли відбуваються такі катаклізми, да, мається на увазі ось військова агресія, Росія фактично, вона не виконала свої плани, не досягла успіху. Відповідно, це можна вже вважати поразкою Російської Федерації, тому що в них все пішло не так. І відповідно, є багато невдоволених, є суперечки між елітами, в тому числі йде так званий транзит влади. Його просто правильно потрібно розуміти. Да? Тобто це не значить, що Путін піде від влади. Там є транзит влади, тобто змінюються люди, є конфлікти між елітами. І відповідно, як результатами цих, в тому числі конфліктів, да, цих інтриг в Кремлі, є ось якраз смерті генералів. Тому що все одно потрібно, щоб з когось зробити винуватих, да? Відповідно. Зараз ми бачимо, як знову ж таки потрібно Суровікіна згадати. Да? Його згадаємо буквально за мить, пане Павле, йому окремий рядок приділимо, так би мовити, у сьогоднішній програмі, окремий розділ. Але, звісно, зрозуміло, що дослужитися до чину генерала – це потрібно достатньо багато років, і часто це вже люди не молоді. Коли йдеться про генерала, який засуджений на 10 років, був за хабарі, був у в'язниці, вочевидь, так, дійсно, може бути погане здоров'я, можуть бути природні причини смерті. І про генерала Житка, коли говорити, теж зрозуміло, що люди можуть помирати. Але, коли це відбувається одномоментно, це змушує замислюватися як над тим трендом, коли раптом керівництво великого бізнесу російського почало просто виходити у вікна, просто випадати і помирати. Значить, носії якоїсь інформації, якихось секретів, які потенційно могли би, стати свідками, наприклад, у судах проти Путіна, навіть в тому стані, у якому вони перебували. Свідчити можна, в принципі, навіть із в'язниці. Свідчити можна навіть в не дуже, не на високій посаді і в не дуже хорошому здоров'ї. Навіть вони, ми можемо запідозрити, є певною загрозою для російського режиму. Чи ви би от сказали, що коли подібне відбувається з регулярністю, чи можна думати, що тут зачистка, що Путін не упевнений у своїй владі, що він намагається прибрати усіх тих, хто має якусь інформацію і може стати потенційним свідком? Безперечно, так. Потрібно розуміти, що хто такий генерал, навіть якщо він сидить. Все одно у нього залишилися друзі, все одно у нього залишилися якісь однодумці. Хтось може не погоджуватись з рішенням засудження цього генерала, розумієте? Все одно у цього чоловіка є якийсь вплив. Хай, звісно, мінімальний, тому що його посадили, але все одно він керував, фактично був один з ним з керманівничів ФСО, да, тобто охорони Путіна, тому, відповідно, все одно в нього є зв'язки і є вплив. Це перший момент. Другий момент, якщо по Житку брати, да, відповідно, він же ж керував, він же ж був таким головним
замполітом, да, тобто він керував політичним управлінням російської армії, тобто, да, відповідно. І не армії, прошу вибачення, а збройних сил окупантських. Uh-huh. І відповідно це теж вагома посада, да, тобто вона пов'язана не тільки з війною, а й з політикою. І відповідно це те, що ми з вами знаємо, а те, що ми скільки з вами ще не знаємо, да? Тобто там полковники, майори і таке інше. Відповідно, тут два моменти: або Путін, просто, скажімо так, спецслужби, да, клан Путіна, там головний в цьому російському політбюро, просто намагається знищити конкурентів, або просто Путін почав вимагати, щоб знайшли заколотників. І, скажімо, їх знищили. А бажання диктатора – це закон, і, відповідно, спецслужби повинні показати, кого вони зачистили і хто є заколотниками. Тому, я думаю, десь так. Ну, ось цього генерала точно підозрюють у подібному і називають в очі чи поза очі заколотником. Російському генералу Армагеддону наказали мовчати, доки про нього не забудуть. Такою інформацією поділилося видання «Політіко». Генерала Сергія Суровікіна, який зник із поля новин після бунту Пригожина, було відсторонено від керівної ролі у війні Москви проти України, і він перебуває під домашнім арештом. Як стверджує видання із посиланням на російських військових, йому заборонили залишати будинок, але дозволили приймати гостей. Видання посилається на матеріали із телеграм-каналу ВЧК ОГПУ, який, імовірно, контролюють люди близькі до ФСБ. Що тут за, ну, тобто, як буде розвиватися ця історія? Суровікін теж зникне, і ми колись побачимо такий скупий рядочок про його загибель чи смерть від, не знаю, від грипу, чи він має потенціал повернутися на арену? Ну, дивіться, те, що його не затримали, не вбили, і ми з вами в Вікіпедії не прочитали, що його вже нема, це якраз і говорить про те, що у нього ще є, скажімо так, його куратори, да, покровителі, які його ще бережуть. Це перший момент. По-другий момент, це те, що, напевно, що коли був заколот Пригожину, після якого Суровікіна відсторонили, заарештували і таке інше, то, напевно, він здійснив якісь дії, які кинули на нього підозру з боку кремлівських диктаторів щодо його ненадійності. Відповідно, зараз, коли його притримали там досить, в принципі, довгий час, може йде якісь слідство, да, і відповідно того, що в нього такі високі є покровителі, ну, я думаю, що, наприклад, навіть той же Шойгу, наприклад, то фактично, ну, вони його просто не здають. А можливо, там є ще і інші моменти, наприклад, той же Суровікін, він ще з сирійських, ще з Сирії, знає дуже багато і може з собою на дно потягнути велику кількість генералів Міноборони, да, і своїх партнерів, да, там по корупції, по масовим вбивствам і таке інше. Тому його теж звідси витягують. Але те, що, скажімо так, він йому дозволили, от ви сказали, ви чекаєте ОГПУ, так, дійсно, це телеграм-канал близький до ФСБ. І відповідно те, що вони про нього пишуть, вони вже роблять про нього нагадування, а значить, вони намагаються його знищити інформаційно. Тобто там же ж написано, що сиди тихо, поки про тебе не забудуть. А вони навпаки роблять все для того, щоб про нього пам'ятали. І відповідно таким чином намагаються його знищити чужими руками.